Вже у фіналі у нас є їх двоє. Що вони будуть робити? Жорстко боротись за електорат. Жорстко боротись за кожен голос. І тут дуже важливо, щоб ця політична боротьба не перейшла в політичну війну. Країна сьогодні воює на зовнішньому фронті проти російської агресії. Тому політична боротьба, і це окей, це нормально. Але не допустити політичної війни. Готуватись до того, що треба потиснути руку переможцю президентських виборів. Ні в одного, ні в іншого кандидата сьогодні немає 50%. І за 3 тижні треба зробити максимум для того, щоб ті виборці, які за них не проголосували, прийшли на виборчі дільниці і віддали голос саме за цього кандидата. Для обох кандидатів це складне завдання. Ще ніхто вибори не виграв. Ну, ще за 3 тижні, знаєте, дуже багато різних цікавих речей почуємо. І щоб не переходили. От, вмієте, в політиці так само повинні бути межі, грані. Перехід цієї червоної лінії, якщо вона перейдена, якщо ти думаєш, ти перейшов червону лінію по відношенню до опонента, так до тебе 2 червоні лінії перейдуть. І нема чого ображатися. Тобто треба утримуватись в правилах достойної боротьби. Да, жорсткої, але достойної боротьби.